Понад 130 років досвіду. Український завод «Лубнимаш», провідний виробник елеваторного обладнання, презентував свою продукцію на міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2021». Підприємство універсально поєднує багаторічні традиції і технічні інновації. Завдяки досвідченому персоналу, а також високотехнологічному парку сучасних верстатів, завод створює обладнання для агропромислового комплексу будь-якої складності з гарантованою якістю. Останні роки були дуже знакові для нашого підприємства. Кожен рік ми підвищуємо приблизно на 20-30% обсяг випуску продукції і бачимо дуже класні перспективи в майбутньому, як по будівництву елеваторів як в Україні, так і в тих країнах, з якими ми працюємо. Підприємство має велику кількість замовлень і ділових партнерів, а тому завжди рухається вперед. Обладнання завод постачає до Казахстану, Узбекистану, Білорусі, Молдови, Франції, Бельгії, пропонуючи комплексні рішення для зберігання і транспортування зернових культур. Кожного року ми випускаємо 3-4 або 5 видів нової продукції. Це або селосанові, або сушарки. Або зараз привезли на виставку, я вважаю, дуже сучасний сепаратор для грубої чистки зерна. І виготовленням займаються хлопці з технічного відділу. Тому це наші інновації, наші розробки. І кожен рік ми робимо щось нове, нове, нове. Треба бути, скажімо, в тренді. Керівництво заводу впевнене, що успіхів підприємства досягає шляхом вдосконалення виробничої діяльності завдяки глибокій спеціалізації, а також використанню якісного спецобладнання та налагодженим схемам взаємодії з партнерами. Робота йде в таких напрямках – удосконалювати своє виробництво, нарощувати не кількість людей, а технічно переоснащатись виробництвом, випускати цю продукцію. По продукції розширювати номенклатуру. У нас зараз і так саме найбільша гама тих селосів, яких випускається в Україні. У нас саме більше типоряд цих селосів. Точно так конвейера, розширювати їхню номенклатуру до таких потреб, які вимагає замовник. Це в глибину, скажімо так, нашої продукції. Тут те ж саме сушильне обладнання, те ж саме очисне обладнання. Окрім цього, підприємство розвиває ті сегменти, які працюють не на самому заводі, а безпосередньо на об'єктах замовників. Це монтажні бригади, які збирають обладнання і надають клієнтам кваліфіковану допомогу з використання техніки. А якість продукції гарантується сертифікатом відповідності Європейського Союзу з 2018 року. Тож «Лубнимаш» намагається в повному обсязі задовольнити всі вимоги аграріїв для вирішення їхніх задач і потреб.